2006 року. 2006 року просто залишила, звільнилася з усіх робіт, які мала, бо вона була не одна, бо мусила заробляти гроші. І просто залишила все і стала писати. Ну, так сталося. Я просто подумала, що якщо я вже дійшла до того, що я хотіла би показати те, що я вмію робити, то я мушу цим заробляти, а не просто бавитися. Тобто зараз у вас тільки... Так, зараз я тільки пишу книжки і сценарії до кіно. Як у вас наголосується сюжет ваших книжок? Звідки ви ці пазні день? Оце 20 років журналістиці того зовсім не мало. І було дуже багато дуже цікавих зустрічей і спостережень. Я думаю, що я просто спостережлива людина. Ну, мені так здається. Тому що я пам'ятаю такі дуже цікаві різні речі, історії, які сталися багато років тому. Але вони залишилися. І я думаю, що це така нова особливість моя, що я це пам'ятаю і помічаю. Хорошо. Коли буде Гоцик? Гоцик вже виписаний. З цією трилогією така вийшла справа, що перша книжка вона далася дуже легко. А на Максу я так як спіткнулася і на півроку. Так, як Макс. Так, дуже довго.